Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Москві щойно пролунала серія вибухів, після чого сталася велика пожежа на складах. Вогнем охоплено приблизно 1800 квадратних метрів. Очевидці повідомили, що чули вибухи. Склад повністю охоплений полум'ям, сталося обвалення конструкції, є загроза для сусідніх будівель. Пишуть, що на складі були товари військового призначення, крім того, зберігались ФП-дрони. Через пожежу стоїть страшний запах пластику. А тим часом над Москвою літають військові гелікоптери. Місцеві кажуть, що бачили щонайменше 4 Мі-8. Над центром міста. Більше того, повідомляють, що в Білгородській і Курській областях чути вибухи. В той же час, 29 грудня, Україна разом із 30 державами ініціювали проведення екстреного засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй ООН. Учасники обговорювали найбільш масовану повітряну атаку Росії по території України. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця заявив, що Росія почувається вільно, вбиваючи невинних людей в Україні та за її межами. Він також акцентував, що Російська Федерація здійснила одну з найінтенсивніших і наймасованіших атак. З використанням ракети-безпілотників метою були житлові райони, критична інфраструктура, промислові та військові об'єкти по всій території країни. Ви тільки подивіться на список цілей, які були так сміливо знищені Росією минулої ночі. Пологове відділення, освітні установи, торговий центр, 45 багатоповерхових житлових будинків, приватні будинки, дві церкви, склади, а також паркінг, зазначив постпред. Він додав, що з огляду на повідомлення про влучання ракети РФ у повітряний простір Польщі, російський повітряний терор становить небезпечну загрозу не тільки для України, а й для сусідніх країн. Кислиця наголосив, Росія продовжуватиме повітряний терор доти, доки вона зможе це робити. Єдиний спосіб запобігти його наслідкам – продовжувати підтримувати Україну шляхом подальшого зміцнення нашої обороноздатності, акцентував дипломат. Також він наголосив, що поки Росія має ресурси, продовжуватиме атакувати архітектуру глобальної безпеки та міжнародний порядок, заснований на статуті ООН. Є тільки одне рішення – Росію необхідно позбавити можливості виробляти зброю, фінансувати свою військову агресію і загрожувати світу, розумував Кислиця. Зазначимо, Російська Федерація завдала масованого удару по Україні, використавши місячну норму відтворення ракет. Про це розповів військовий експерт Валерій Рябих. Ракети, які виробляються у РФ і які використовуються для ураження території України – це Х-101. Іскандер двох типів – балістичні та крилаті. Калібр – кинджал. Ця номенклатура відтворюється з темпом 110-120 одиниць на місяць. І якщо проаналізувати сьогоднішній удар по Україні, то якраз було використано місячну норму відтворення цих ракет. У цьому залпі були ще й дрони типу «Шахед» і ракети типу С-300 та С-400, які Російська Федерація використовує не за призначенням, розповів він. РФ змогла накопичити понад 800 ракет з огляду на те, що країна-агресор не може собі дозволити використати весь запас, зупинятися, завдавати ударів. По Україні Росія не збирається, упевнений експерт. Ми знаємо, що українська розвідка говорила на початку грудня про те, що противник накопичив трохи понад 800 ракет. У противника є ще певний запас, але противник не може собі дозволити випустити всі ці ракети під нуль. Але це не означає, що подібних ракетних атак більше не буде. Найімовірніше, вони триватимуть, наголосив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.